Є в Європі місце, де час для мене ніби зупинився. Це Лісабон. І здається, я в нього закохався. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding. Тому це відео про його історію, незвичайні місця і атмосферу, яку я хочу вам передати. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Йдемо до монастиря Святого Вісента, але щоб туди дійти, треба постаратися. Рівних вулиць тут немає, тільки вгору чи вниз. Та й одягати чорне в таку погоду – це була помилка. Moments pass, make this one count. Untie. А ось і він – монастир Сан Вісенте де Фора, монастир Святого Вісента. Звідси починаємо нашу першу історію. Left to figure things out. Deep underneath all the laser, your doubts. There's a heart gone out of rhythm in despair. Held underwater, fine for air. Breathe in, breathe out. Заходимо. І перше, що вражає – стеля. Тут кожен сантиметр розписаний. А на стінах азулежу. Цілий ряд португальських королів. Один за одним. Кожен зі своєю короною, своєю зброєю, своєю епохою. А далі коридори. Арки, мармур і стіни, вкриті синьо-білими азулежу, створюють дуже дивне відчуття, наче потрапив в минуле. Тут хочеться все роздивлятися, просто гуляти. Тут є одна кімната, яка здається майже порожньою. Але найцікавіше сховано просто під ногами. Крізь невелике вікно у підлозі людські кістки. Під монастирем збереглася частина середньовічного кладовища 12 століття. Припускають, що ці останки могли належати хрестоносцям, які загинули під час завоювання Лісабону. Але достеменно підтвердити це археологам так і не вдалося. Ну от, 1000 років, і кістки – це все, що лишається під склом у підлозі. А за цими воротами – королі. Королівський пантеон династії Браганса. Це та династія, яка правила Португалією майже 300 років. А ось із нього все й почалося. Жуан IV має найбільший саркофаг. У 1640 році Португалія скинула іспанську владу, і він став першим королем нової династії. А ось поруч ще один напис. І він, як на мене, найкращий у всій залі. Тут поховане серце полководця. Він хотів лишитися поруч зі своїм королем, навіть після смерті. Далі покоління за поколіннями, королеви, інфанти, діти, які не дожили й до 20. Одна з них, Катаріна, поїхала до Англії і стала там королевою. А ось Амелія пережила і чоловіка, і сина, і саму монархію. Королева на троні у милосерді та в скарботі, так тут написано, померла у вигнанні в 1951 році. А над ними ось це. Фігура у каптурі. Схилилася, символізує скорботу над цілою династією. Технічно це монастир, але водночас тут королівський пантеон Браганса. А це рід, без якого історію Португалії просто не розкажеш. Майже 300 років при владі, і всі вони тут, в одній залі.
А тут поруч ще одна зала – Пантеон Патріархів. Це глава Лісабонської церкви. Всі тут, у сусідній кімнаті. Ось так, в одній залі королі, а за стіною патріархи. Дуже цікаво влаштовано. Влада світська і влада церковна. І лежать вони через стіну, одне від одного. Чесно кажучи, тут забагато церковної символіки. Але по-іншому тут і бути не може. Португалія – одна із найбільш віруючих країн Європи. А цим стінам більше 400 років. А самому монастирю майже 900. Офігеть, правда? Скільки всього бачили ці стіни? Ну блін. Круто. А далі знову коридори з азулежу. Їх тут, чесно кажучи, справді багато. Гуляти не перегуляти. І на кожній стіні своя історія. Десь святі, десь королі, десь просто візерунки. Йдеш і ніби гортаєш книжку. І знаєте, що дивно? Око не втомлюється. Здавалося б, синьо-біла плитка, одне й те саме, а кожна панель інша, зі своєю історією. Оу, а тут святий Антоній. Той самий Лісабонський. Для португальців він, мабуть, найголовніший святий. А починав він саме тут, у цьому монастирі, ще зовсім юним. Прославився вже в Італії, тому світ його знає як Антонія Падуанського. Не знаю, навіщо вам цей факт, але живіть з цим. Тепер ви трошки знаєте про святого Антонія. Але відзначають День Святого Антонія в Португалії дійсно цікаво. Всюди сардини, всюди якісь різні паради, виглядає класно. Рекомендую спланувати поїздку в Лісабон так, щоб потрапити на свято Святого Антонія. Останні сходинки, ми піднімаємося на дах. Там має бути дуже класно. Дуже офігенно. Зараз перевіримо. І ось ми з вами піднялися на дах. Оце так. Ну ви подивіться на це. І погода яка. Сонце, ані хмаринки. Червоні дахи, річка Тежу і місто, яке спускається просто до води. Неймовірно. Ось за що люблять Лісабон. А ось звідси чудово видно Національний пантеон. Той самий відомий купол. Ми трошки розмовляли про нього в іншому відео. Шукай на каналі. Гаряче тут, до речі. Дах кам'яний, сонце в зеніті. Стою як на пательні. Мені здається, тут зараз градусів під 50. Більше 40 точно. Ось тут чудовий вид відкривається з цього боку. Ось там Кріштурей, пам'ятник Ісусу. І міст 25 квітня. Види тут просто неймовірні. Ну от і все з монастирем Святого Вісента. Хрестоносці в підлозі, королі в мармурі, патріархи за стінкою. І дах із таким красивим краєвидом. Непогано для одного місця. Ну а що, ми йдемо далі? А тепер пауза. Бо після всіх тих гробниць треба щось солодке. Вгадайте що? Ось і вона. Паштейш де Білем. Кондитерська працює з 1837 року. І назву Паштейш де Білем має право носити тільки вона. Тут завжди черга. Стоїш, чекаєш, коли тебе покличуть. Але черга рухається швидко.
І всередині вона виявилася величезною, зал за залом, і скрізь повно людей. Виглядають апетитно, посипані корицею, щоправда, одну я вже встиг з'їсти. Тобто саме тут вони називаються паштейш де Белем. Інші називаються паштейш де Ната. Справа в тому, що рецепт придумали ченці в Жеронімуші, в районі Белем, і тримають у секреті майже 200 років. Кажуть, знають його лише кілька людей. Можливо, смак і трішки відрізняється, але особливої різниці не відчуваєш. Ну все, рухаємося в монастир Жеронімуш. І так, що ж таке монастир Жеронімуш? Чому тут стільки туристів і чому він такий красивий? Будувати його почали в 1501 році. І от що не вкладається в голові? Португалія тоді маленька країна на краю Європи, 1 мільйон людей, може трохи більше. Звідки гроші на таку архітектуру? Виявилося зі спецій. За кілька років до того Васко да Гама пройшов морем до Індії і повернувся зі спеціями. І далі все просто. Перець, кориця, гвоздика, податок з торгівлі. І ось вам будівля, через яку щороку проходять мільйони туристів. Включно зі мною. Я вже був в храмах Португалії. Думав, здивувати мене складно. Виявилось, ні. А цей стиль називається мануеліну. Пізня готика на португальський лад. Через короля Мануела І. Саме за нього все це будували. І саме за нього Португалія вийшла в океан. Да Гама відплив до Індії якраз при ньому. І такого стилю більше немає ніде у світі. Тільки тут, у Португалії. Не Італія, не Франція, не Іспанія. Саме португальці придумали різьбити на камені море або океан. І якщо придивитися, воно справді нагадує океан. Канати, вузли, мушлі, водорослі, ніби хвилі застигли в камені. У 1755 році відбувся землетрус. Лісабон перестав існувати. Землетрус, потім хвиля з океану, потім пожежа. Все за один день. Загинули десятки тисяч людей. Від міста майже нічого не залишилось. А монастир стоїть. Майже неушкоджений. Просто уявіть, що думали ті, хто вижив. Місто в руїнах, а монастир цілий. І що це означає? Усе, що ви бачите зараз, оригінал. Цим стінам понад 500 років. І вони справжні, не відбудовані, не відновлені. Пів Лісабона після того землетрусу звели заново. А тут різьблення таке, якими його зробили ще за короля Мануела. А також тут окрема гробниця Олександре Еркулану. Не король і не мореплавець, історик. Той, хто написав історію Португалії. Від самих початків, від середньовіччя. І зробив те, чого до нього не робив ніхто. Писав за документами, не за легендами. Саме тому він важлива постать. І саме тому саркофаг тут у нього окремий. А на саркофазі викарбовані рядки з його власного вірша. У них він пише про смерть і безсмертя душі. Але сьогодні їх можна зрозуміти простіше. Смерть зупиняє життя та не стирає того, що людина залишає після себе. А Еркулано залишив Португалії її історію. Але головне попереду, бо десь тут лежить сам Васко да Гама. І тут теж є на що подивитись.
Колони йдуть угору і розходяться під стелею, наче пальми. Це той самий стиль Мануеліну, тільки вже всередині. А ось і воно. Дві гробниці, одна навпроти одної. В одній Васко де Гама, той самий, з якого все почалося, той, чиї спеції оплатили ці стіни. А навпроти Луїш де Камоенш, поет. Він про цей похід написав поему, з якої португальці й досі вчать свою історію. Ви тільки уявіть, могила Васко де Гами. Той самий, котрий відкрив морський шлях до Індії. З Португалії до Індії. Майже через весь світ. Виходить красиво. Один зробив, другий розповів, і лежать тепер один навпроти одного. Ну от і все з Жеронімушем. Монастир, який побудували на Перці, вистояв землетрус, пережив саму імперію і стоїть досі. Для туристів. Далі у нас за планом знову паштеж Дената, на цей раз уже Дената. Ви тільки подивіться на цей витвір мистецтва. Яке класне пакування. А тут їх 6 штук. Ну і кориця, звісно, тут є. В пакетиках окремо. Яка ж все ж таки смакота. Не вистачає кави. Останнє місце, куди ми потрапимо в цьому відео. І це теж храм. Цього разу такий випуск дивний. Одні храми. Не будемо довго затягувати. Це храм Сан-Домінгуш в центрі Лісабону. І що ж такого тут цікавого? А цікавий він тим, що він повністю згорів. Була пожежа. Пожежа була в 1959 році. Горіло кілька годин. Від інтер'єру майже нічого не залишилось. Храм закрили і відкрили заново аж через 35 років. І от тоді вирішили, стіни не чіпаємо. Вони такими і лишились після пожежі. Те, що відновлювали, пофарбували в червоне, а стіни, які пережили пожежу, лишили як є, обгорілими. Новий колір поруч зі старим камінням виглядає навіть автентично. Ніби так і було задумано. Якось готично, наче напівзруйновано. Але храм абсолютно робочий. У більшості місць після пожежі все відмили б до блиску. А тут вирішили, хай лишається як є. На старій газетній сторінці залишився заголовок «Вогонь у Божому домі». Тоді це звучало не просто як новина, майже як страшний знак. Що я зрозумів за ці кілька днів? Лісабон особливий не через золото й мармур, а через це. Через те, що тут нічого не приховують. Тріщини, облуплені фасади, стіни, які пережили пожежу, все лишається на своїх місцях. Тут не роблять вигляд, що все нове, тут просто живуть далі, поруч із тим, що вже було. Пам'ятаєте, на початку я сказав, що тут ніби зупинився час? Ось тому. Не тому, що місто застигло, а тому, що воно нічого не стирає. Місто пам'ятає свою історію і живе далі. Тому я сюди ще повернусь. А на цьому все. Якщо ти додивився до цього моменту, значить ми з тобою на одній хвилі. Підтримай відео лайком, підпишись на канал і побачимось в наступній подорожі. Fired up, but we move like water. They know me as the crazy one. Eyes don't lie, lyrics turn into slaughter. Anything can happen, don't make me run. Oh, would you take a look at that when they know what they lost and they're trying to get it back? But the energy is mad, I'm not trying to deal with that. Just shut down the police and that. Shut down the police and rap. Rap is knowledge and knowledge is rap. Acknowledge the best in the facts. Acknowledging that we all got our own way, I'm honoring that. Sit back, chill and relax. Know your reason, keep on track. And I'm counting blessings, I'm counting that. It's up to you, how you look at all that. Yeah, you live the life, it's up to you.
wanna do what, but it's up to you. They can ride for the pause, but it's up to you. Better do your job, that's up to you. You can play or pause, that's up to you. Open doors, that's up to you. You can weigh your options, up to you. Got the AP, yeah, that's up to you. When you're stunting now, that's up to you. You can make that space, that's up to you. All in the mind, what the fuck you do? Don't waste my waste of your moments too. Not me, I'll back up the ones and twos. Oh.